Одну минуту переборщив. Мир вам, Церковь Божа, приветствую. Я понимаю, что время благодатью заканчивать. Це мені наука, як проповіднику, як служителю, щоб ми завжди уважали братів, які будуть заканчувати, особливо пастора, заканчувати. Я не буду сьогодні проповідувати, у мене спеціальна є тема. Я другий раз, коли то приїду, і мені браття уділять більше часу. Але основний меседж я би хотів би сказати. Дітки, спасибо вам. Ви сьогодні були саме класні там. Ви ніхто не виходив, все так чемно сиділи. Не знаю, як це чемно сказати по-русски. Хорошо сиділи. І ви навіть для мене заспівали пісню українською мовою. Дякую вам, дякую, класно. Я навіть її виставив собі в сторіс. Виставив так, що в соціальні сітки, в мережі. Друзі, я хотів би подякувати вашій церкві, особливо в лиці пастора. Він у вас самий класний пастор. Ви знали про це, да? Класний пастир у вас. Я його дуже поважаю. Він мій земляк, откуда, де я жив. Пастир оттуда багато років приїхав. Його брати відкрили першу місію, в якій зараз я нахожусь, ще в 2000 году відкрили місію, яка вже 21 рік тут, в Америці. Я постійно приїжджаю до вас, ви мене завжди підтримуєте і приймаєте. Дуже вам дякую. Дякую також, що у вас є місіонерське движення, де ваш служитель Сергій Пілат, який возглавляє в нас в місії один з відділів теж, і вони своєю командою движуться і працюють в Мексиці. Большущую делають роботу. Друзі, для проповіді Євангелія люди каються в тюрмах, люди каються в реабілітаційних центрах, де вони служать, як гуманітарною допомогою, так проповіді Євангелію, ці дітські дома. І ви знаєте, багато роки я там працював, в Мексиці, але потім я вже устав, тому що служення наше наскільки розрослось, що я понімав, мені треба комусь передавати це служення Мексики. І я молився Господу. І Господь дав мені такого мужа, служителя, і мій брат там, Ніколай. І це далі продовжується. Я повністю отошов від служення мексиканського, тому що у мене африканське і українське служення. А вже кубинське і мексиканське я передав. Сьогодні ви ось десь у залі, може бути, многое не знаєте, що відбувається за пределами вашої церкви. Браття, якщо можна, поставте одну мені фотографію, пожалуйста, от на екран, щоб я немножко сказав. Ви бачите, що на екрані, друзі? Плово-котел. Це не просто где-то я когда-то знімав. Це в реалі я якраз виходив і ще зробив пару снімків. Я виставив вже в сторіс на Інстаграм. От там плову, котел повен. Є ще фотографія вже куди повний. Ну, от це одну ми вам ставимо. Чебуреки. Я його з'їв сьогодні, чебурек. Це такий смачний чебурек, що я вже не дочекаюсь кінця зібрання, щоб ще один з'їсти чебурек такий класний. Друзі, це вони вложували фінанси, вложували їхній труд. І вони хочуть в кінці служення для підтримки мексиканського служення. Вони хочуть, щоб повен котел ви розібрали повністю. Друзі, візьміть, цим ви підтримуєте служення. Щоб вони не були в мінусі, тому що там пол котла м'яса. Я приїхав, коли тільки м'ясо одне було. Пол котла м'яса. Це знаєте, скільки фінансів вони вже вложили туди? А скільки ці чебуреки вони ліпили? Спасибо, хто допомагав за всю команду. Я вам дуже благодарен. Друзі, я вас убедительно прошу. День Отця. І я вас вітаю, брати, з Днем Отця. І
розберіть їду, щоб вам не готувати, принесіть додому, поїсте, а благословіть щиро, не беріть здачу копійків, не беріть доларів здачу, а просто благословіть, бо це піде на служіння, друзі. І я вас за це поощряю. Дякую, брати, і благослови вас Господь. А за те, що ви мені сьогодні не дали достатньо часу слова, проповіді, ви маєте пожертвувати на українське служення. Мусите, нікуди не дінетеся, бо воно не обділили во времені, то мусите. І тому, друзі, я вам скажу, що я отак сижу і думаю, віруючі християни, вони повинні бути догадливі, вони повинні бути в авангарді, я не знаю, як це російською мовою, в авангарді бути. Впереді, да, впереді повинна бути церков. Вона повинна робити саме лучше для Господа. Чому сьогодні наша церква не наповняється, друзі? Тому що люди, многі вокруг нас, не знають, що сьогодні тут відбувається служення. І реально люди не знають. Ми ж маємо такий ресурс, наші телефони. Ми маємо інстаграми. Сьогодні не перевів брат, коли американець брат. Він дуже прекрасно розуміє, о чому йде річ. Коли він заговорив, знаєте, хто має соціальні сети, ви можете проповедувати Євангеліє там. Ви сьогодні проповідь ось тут в церкві, вона тільки досягає оцих людей, які сидять. Вона не може досягати далі. Но соціальні мережі, вони можуть досягати всіх людей. Ви знаєте, ви можете підписатися на мій інстаграм, хто має, Коломієс Анатолій. І ви вже побачите, що я три рази виставив сьогодні в сторіс ваше служіння. Я коли їхав ще вчора ввечері, і я оставив сторіс, сказав, що я буду в парадайсі, там буду служити. Чотири рази я виставив. І я смотрю коментарі, які благодарять, які дякують люди і за слово. Тобто там, де люди, ми маємо там бути, друзі. І як ми можемо досягнути, молодіж, дівчата, хлопчики, не для того, щоб в вашому інстаграмі були напудрені носики і всі ви із себе показували себе. Це є інструмент для проповіді Євангелія. І ми будемо перед Богом відповідальні за це. Я не говорю сьогодні за старше покоління. Вони, можливо, не розуміють сьогодні, про що я говорю. Хоча в мене сіда голова. Я розумію, що це великий інструмент, де ми можемо проповідувати Слово Господнє. І саме більше є цель. Сьогодні церкві это проповідь Євангелія. Браття і сестри, нету вище какой-то цілі сьогодні задачі в церкві, як проповідь Євангелія. Номер один. Якщо хтось вдруг случайно як-то поставить это на третє, четверте или на десяте місце, я ніколи не соглашусь з ним. Номер один. Задача Христа. Перед тим, як Он вознесся, Он собрав своїх учеников і сказав: все, что я вам говорил 3,5 года, я хотел бы подытожить, чтобы вы не забыли. И у меня написано в Библии, я не буду уже читать. Каже, коли ви підете, не забудьте проповідувати Євангеліє. Отак написано у мене, не забудьте. Тобто, саме основне проповідь. Для чого це ми? Для того ми церкви маємо, щоб готувати людей, молодих людей, проповідників готувати і посилати проповідувати. Для того ми дітей народжуємо наших, щоб ми їх виховуємо в істині, навчаємо їх Слово Боже. Для того, щоб з ціллю вони пішли проповідувати Євангелію тут в Америці або в інші країни. Ви розумієте? Все, що ми робимо, для того я кормлю людей в Африці, в Україні, для того, щоб проповідувати Євангеліє, щоб вони могли приймати. Для того я посилаю допомогу, гуманітарну допомогу, де ми направили вже туди, в Україну, 67 контейнерів, 68 готові. Для того, щоб проповідувати Євангеліє. Одна цель.
Проповедь Евангелия, забота церкви – это для того, чтобы проповедовалось Евангелие. И ты, брат, сестра, молодой человек, в каком бы ты возрасте ни был, ты должен найти ту нишу, в которой ты мог бы проповедовать Евангелие. Не можешь ты проповедовать Евангелие, сделать тем, благословить тех, которые будут проповедовать Евангелие, которые будут нести. Я только недавно возвратился с Украины. У меня очень много есть, что рассказать. Очень много. Но я просто решил, наверное, прокручу я ролик. Я только недавно возвратился. Еще свеженький. Еще ночью простынался. Я вам скажу, я простынался в страхе, что ревет какая-то сирена, что где-то взрывается. Я попал под обстрелы. Друзья, реально, это благодаря Господу, что я сегодня стою здесь у вас за кафедрой. Вы можете на Ютубе, нашем Аймосе, вы можете найти, там есть видеоролик, где я действительно, когда я только к молитве призывал, и там взрыв был большущий, только был с правой стороны. И если бы только сместился 50 или 100 метров, трошки левее, может быть, меня бы и на этом месте уже бы не было. Но Господь сохранил. Друзья, эта цель, по которой я сегодня приехал, это сказать, чтобы вы поддерживали служение мексиканское, сегодня все раскупили, и чтобы вы взяли в конце брошюрки, там есть у меня в конце, как всегда, продуктовые пакеты, вы можете всегда, когда вам Господь даст оверфинансы заработать. Это есть у нас африканская школа, где 250 детей, и у нас не достает еще спонсоров помесячно поддерживать. Там есть такие анкеты у меня есть, которые вы можете взять и заполнить. $20 один ребенок стоит в месяц. Вы можете взять и поддерживать, и стать частью этого служения. И просто взять помощь Украине, здесь есть QR-коды, и я попрошу, когда в конце ролика, когда братья на паузу поставлят, чтобы вы могли сфотографировать себе тоже QR-кодики эти, и да благословит Господь. Я сейчас прошу братьев, чтобы они включили видеоролик, я возьму микрофон, может быть, немножко прокомментирую некоторые моменты, и в конце просто помолюсь за вас, молодежь, помолюсь за церковь, помолюсь за служение все различные, которые имеет церковь, помолюсь за миссионеров, и вместе мы с вами помолимся за Украину, потому что сейчас там беда. Будьте благословенны, беру микрофон. Це Чернівці, склад, де роблять гуманітарну допомогу, куди надходить. От це всі наші речі, які ми відсилали. Формують продуктові пакети і направляють цю допомогу для людей на схід, біженцям і тим, хто потребує. Це я приїхав в Умань, куди прилетіла ракета. Там 26 людей загинуло і 7 дітей. Цей хлопчина, якому відірвало руку повністю, 3 пальці на другій руці, і мають 3 малесеньких діток. Ми будемо з часом збирати їм на будинок, на дом, щоб вони були, де жили, тому що в Маріуполі їм розбили тут повністю дом. Ідемо через той міст розбитий, бачите. А ми йдемо. В основному на сході, на востокі, розбиті всі мости, там понтони стоять мости. Друзі, це Князівка. Ви подивіться, квіти не розуміють, що йде війна. Вони цього не розуміють. Господь заложив у них таку красу велику, що вони квітнуть. І все. Тут база. База. Це встановлення криш. Я питав собі, добрий день. А потім, як випустив він свою ракету, такий звук, я аж злякалася. Це вже нові люди, які покаялись. Це таке. От подивіться, я дивлюся, от газові труби. Газові труби всі порвані.
Отак, друзі. А ваше що? Наталя, вже кришу, я бачу, взялись, будуть ремонтувати. Ну так. О, дивіться, друзі, от уже тут шифер. Наталя, бачу, вже веселіша трошки. Скоро кришу встановлять. Вертольота прильот. Я проїхав, тільки побачив. Оцей єпископ стоїть біля мене. Станіслав. Я навіть не уявляв собі, що тут можуть чи... Херсон Дніпропетровської області. Вони там встановлюють криші. Ми разом з ними встановлюємо криші. Подивіться, маки. Як зацвіли маки, яка краса. Життя поновляється. Музей, що там за музей? Друзі, подивіться, в одному місці в одного брата скільки оцих ракет. Ви бачите, скільки? Це просто. Це от С-300. Це урагани. А які ваші плани на далі? Далі жити в своєму рідному селі. В рідному селі. Оце кришу встановлять, да, і... Кришу встановлять. Дай Боже, з Божою допомогою. Да. Потім потрібно повністю скрізь міняти пробу. Будемо потихеньку. Ну, я бачу, що ви вже город вже засадили, так? Да? Город засадив. А вже провірили, так? Да? Сапьори пройшли, провірили. Чи як? Село у нас зовсім не розміноване. У нас ніхто не був. Сапьор воно мій чоловік. Та ти що? Ти що пускаєш його? Та не дивись. А хто? А він мене питає. Сам іде. Він сам іде, ставить їм мітки. Вони йому дали ленту. Він ставить мітки, дзвоним. Я заявки даю в міліцію, їду, кажу по селі. Де лежить снаряд. Ну і вони тоді приїжджають, забирають. А так, щоб село розміновано було, ні. Отакі, друзі, реалії тут, в цьому селі, приїхали. Просто жахіття. Зруйновано. Я приїжджаю, дивлюся, одна хатинка, яка накрита вже плівкою. Дивлюся, тут жіночка стоїть. Ми заїхали сюди, а вони тут живуть. Вже огородик засадили, чоловік сам розміновує. Боже, бережи. Друзі, дякую. Дякую всім, хто неравнодушний, хто допомагає, десь купує. Шифер цей, бо потрібно допомагати цим людям, щоб могли, знаєте, прийшов вже тут більш-менш такий трохи мирно, вже не так грухотить. От, і люди вже садять, живуть, повертаються, якщо є в кого куди повернутись. А тут ті, що геть зруйновані, то люди ще не повертаються. Наталя, благослови вас Господь, ми молимося за вас. Тільки, знаєте, Господь може допомогти вам вижити тут, тільки з ним. Уже чоловік його наближається до Господа її, а вона вже прийняла Ісуса Христа в своє друзі, серце. Що ж це накоїли, га? Ой, ось це віруюча сестра. Скільки вона діток має, брате? Трьох діток має. І оце все. І хоче вона... Шукаємо її, фінанси зараз, щоб встановити додому. Цей будинок, щоб тут жити. Видно, що було дуже файний будиночок, гарний, але що з нього осталося? Все згоріло. Хоча тут не може бути ніяка тут міни. Ми проходили, але ж... Ой, Господи, бережи нас, бо так страшно, щоб, не дай Бог, ніякої не було тут такого смертельного железяча. І це треба, друзі, встановлювати. Треба встановлювати. І брати це будуть, так, да? Петро? Допомогою. Маємо на то віру. З Кривого друзі, Рогу. Сказав Петро, прораб, який тут брат робить. Уже вони 73 будинка відбудували. Каже, будемо з Божою допомогою і з вашими фінансами, друзі. Відкривайтеся для цієї справи. Давайте будемо робити. Я сьогодні бачив, скільки людей прийшли в церкву, в собрання. І це будуть спасені душі. Тут, друзі, вдова живе. Семеро дітей має. Ось, Південна один. І це брати. Уже, ох ти, черешні, глянь. Уже черешні починають паліти. Гляньте, як це швидко. Ось, бачите, все скидали вже. На кучу винесли. Це залишилось з майна. Із майна, так? Да? Вау, отаке. Вікна поставляли, позаміняли кришу. Подивіться, нові вікна, друзі.
Зараз трохи внутрішню роботу трошки хлопці будуть робити. Подивіться, друзі, як це красиво, як гарно. Ось, Бог не залишив. Сестра, і написано, робіть добро ось всім, а саме більше своїм по вірі. А може є бажаючі там в Америці, хто може прибувати шифер там чи шпаклювати. Це єпископ. Ми вас приймемо тут, прокормимо, да, і вам... Тобто ви запрошуєте місіонерські групи молодих людей, щоб приїхали, допомагали. Так. Друзі. На місяць, на два місяці. Є де жити, є... Сестри у нас смачну їжу готовлять. І друзі, ви чули заклик? Будь ласка, телефонуйте 206-359-1677. Ми організуємо і допоможемо з квитками вам, щоб ви могли сюди приїхати цілу групу і попрацювати мінімум на дві неділі, а то на місяць хоча б приїхати. На місяць саме краще. І телефонуйте мені з квитками, ми вам допоможемо, щоб ви могли приїхати і попрацювати. Що ми можемо робити, де ми робимо? Там великий нас громад. Тут чоловік 120, прийшли людей, і ми таку евангелізацію проводили, проповідували. Люди в кінці приймали Господа, і потім ми могли роздавати їм цю допомогу і молитися, благословляти людей. Переважно старші люди, переважно старші люди, пожилые, которые остались там жить. Ну, было где-то человек 120. Принимали Господа, благословляли мы их. Вірю, прийде скоро перемога. І прийде. Обов'язково. А ми так і молимося. Друзі, дякую. Дякую єпископа Василя Олександровича. Дякую, пастиря, нашого братерства, що ви відкриті. Разом ми можемо це робити. За вами стоїть уже будинок нашої сестри, яку відбудовують і вже внутрішні роблять роботи. Зруйнований був повністю це все, криша, будинок, і брати встановили. І таких уже в цій ерії встановили 73 криші. Ми разом з вами уже могли переслати фінанси на 17 будинків. І ми хочемо продовжувати далі це робити разом з вами. Друзі, приєднуйтесь і давайте будемо допомагати цим людям. Тому що хто як не ми це зробимо? Я проїхав, ще 170 будинків чекають встановлення, чекають черги, чекають фінансів. Де їх узяти? Привели мені вдова, семеро дітей. І потрібно відбудовувати будинок, геть зруйнований. Друзі, хто це зробить? Це ми з вами. Будь ласка, приєднуйтесь, телефонуйте мені 206-359-1677. І разом ми це зробимо. QR-коди, оставте, будь ласка, QR-коди на сцені, на табло. Друзі, а зараз буде молитва. Буде молитва. Я тільки одне місце чуть-чуть напомню, і одразу вже будемо молитися, тому що час повністю вже перейшло всі границі, навіть якщо відмінено вечірнє служення. Ви можете прочитаєте 29 розділ, глава Єремія, 11 вірш, написано такі слова. «Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоби дати вам будущность і надію». По-руськи, «Ібо тільки я знаю намірення, которые имею о вас, говорить Господь, намірення во благо, а не на зло, щоби дати вам будущность і надію». Друзі, Господь тільки знає, какие он имеет намерения о тебе, сестра, брат, о тебе, молодежь, дети, о нас всех, только Господь. Но забегая наперед, он говорит, намерения мои во благо, чтобы дать вам будущность та надію. Оце намір Божий такий. И мы сейчас в этой молитве, мы помолимся, друзья, за Украину будем молиться дальше, продолжать. Беда большая, то, что не убили, не спалили, потопили сегодня,
заліло водою. Это страшно. Вот эти села, которые я проезжал, друзья, в этом селе было 400 домов, все разрушены, все 400 были разбиты частично или полностью. В другом рядышком селе были, я не знаю, там из 1000 домов всего 9 остались целыми дома. А люди возвращаются, им некуда идти, им негде жить. Они возвращаются. Там еще не разминовано. Просто сам муж этот разминовывает там, ищет эти мины и садят огородик. Комнатку маленькую делают, заселяются и просто живут там. Потому что желание выживать. Не жить, выживать просто в людей есть. И мы вместе с вами можем это помочь. Друзья, открываем нашу руку. Господь придет, обязательно спросит. Он обязательно напомнит тем, которые могут это делать, могли и не сделали. Он обязательно напомнит этого человека, который стоял сегодня перед вами. Где-то я ненормальный, я понимаю, друзья. Я не могу нормально спать ночами. Не могу. То, что видели мои глаза, я не могу. Я иногда взрываюсь ночью с постели своей. Вы знаете, когда я слышу, мне кажется, что эти мины, снаряды где-то летят. Или я вижу заплаканные глаза этих людей, которые потеряли все. Потеряли все. И потому станем частью где-то. Откроем нашу руку, будем благословлять, и Господь благословит. Может быть, в церкви, вы схочете в церковь со временем восстановить одну крышу где-то, кому-то. Крыша стоит 1000. А если, конечно, как в дом этой вдовы, в которой, вот, это, конечно, много надо еще денег в этот дом, потому что он полностью разрушенный. Благослови вас, Господь. И в этой молитве я бы хотел, чтобы мы молились за Украину. Я буду молиться, чтобы вы весь плов и все сегодня раскупили, друзья. Там уже ждут, вы знаете, все приготовлено. Раскупите все, чтобы пустый был казан. И если даже, Сергей, мне не хватит, что ты обещал мне подать мне в дорогу плову, если не хватит, не переживай за это. Я уеду так просто. Я буду благодарить Господу по дороге, что все раскупили для того, чтобы проповедь Евангелия звучала. Благословляйте дальше Сергея, благословляйте миссию, присоединяйтесь и двигайтесь. А мы давайте встанем на наши ноги или колени. Я не знаю, как у вас заключная молитва идет. И давайте мы просто помолимся. А если кто-то хочет, друзья, чтобы за него особисто помолились, выйдите наперед, и мы за вас помолимся. Может быть, кто-то хочет принять Иисуса Христа в свое сердце. Может быть, кто-то хочет обновиться силы. Сделайте это. Молимся и благословляем. Господь, я так благодарен, что я мог приехать в эту церковь, которая всегда поддерживает. И даже, Господи, не хватило мне этого времени, чтобы распространиться в слове, но ты употребляешь других братьев и будешь еще употреблять, Боже. И я радуюсь, радуюсь. Я показывал этот видеоролик, который я, Господи, всего несколько недель назад там был и это снимал сам. Боже, я видел.